У засіданні круглого столу, яке відбулося напередодні у Димитровському міськвиконкомі, традиційно взяли участь представники міської влади, служби у справах дітей, Центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, співробітники правоохоронних органів, медики, а також члени учнівського самоврядування. Цель мероприятия, во-первых, обсудить те проблемы, которые возникают, стоят в данном случае перед детьми, подростками, пути их решения. Було зазначено, що у місті спостерігається тенденція до зниження рівня дитячої злочинності. Це стало можливим завдяки роботі з її попередження та профілактики. Одним з напрямків такої роботи стала міська програма «Разом». Она рассчитана для работы в течение 6 месяцев с тремя группами детей. Первая группа – это дети в возрасте 10, 11, 12 лет, те, которые находятся на внутришкольном учете и требуют повышенного педагогического внимания. Вторая группа детей – это дети, выпускники 9-11 классов из числа детей-сирот и детей, лишенных родительского попечения. Після завершення першого етапу дії програми вона буде доповнена та діятиме й надалі. Також під час заходу присутні говорили про те, наскільки необхідна психологічна допомога дітям в реаліях сьогодення. Одна із первочередних задач – це правильне поведення, безпечне поведення в конфліктних ситуаціях, безпечне поведення і поведення, і взагалі відновлення, недопущення посттравматичного синдрому і кризисних состояній. Психолого-педагогічна допомога спрямована на підтримку дітей впродовж всього часу навчання у школах. Для цього всі навчальні заклади Димитрова мають у штаті шкільного психолога.